справ України Дмитро Кулеба відзначив, що садити нині Росію за стіл саміту формули миру немає необхідності, бо ж від окупантів неможливо досягти виконання взятих на себе зобов'язань. При цьому сам високопосадовець бачить кілька варіантів розвитку подій, в одному з яких Збройні сили України перемагають на полі бою, і це стане приводом початку діалогу з Росією. В іншому ж буде створена коаліція із країн зі спільними принципами та підходами. Мета цього саміту – об'єднати країни, що розділяють принципи і підходи, на основі яких вони будуватимуть подальші дії. Лише після проведення цього саміту може відбутися спілкування з РФ, і вона зможе стати частиною переговорів. Зрештою, не можна покласти край війні без обох сторін. Ну і от зараз з'явилася інформація про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден, він може почати згадувати війну в Україні набагато менше напередодні виборів. Про це повідомляє видання «Політіко». Зазначається, що дійсно Джо Байден здобув перемогу у зовнішній політиці, бо ж минулого тижня, власне, от було ухвалено цей законопроєкт для України на 60 мільярдів доларів, і нині його команда вважає свою задачу виконаною і планує все ж таки зменшити увагу людей до війни в Україні напередодні виборів, бо хоче зосередитися конкретно на електораті, на їхніх потребах, який має, власне, цей електорат має, зокрема, і економічні проблеми. Про це от пише видання «Політіко». Я зацитую. «Справа демократії залишатиметься центральним компонентом передвиборчої кампанії Байдена. Це об'єднуюча нитка для всього, починаючи від України і Дональда Трампа до абортів, безпеки зброї та освіти». Тому Білий дім і помічники кампанії заявили, що не передбачають безперервного піару, спрямованого на посилення підтримки війни в Україні в найближчі місяці. Зазначили про це в матеріалі. Водночас, дійсно, багато експертів говорять про те, що не здатні власне зосередити ось цю всю увагу зараз політики Сполучених Штатів, зокрема і Джо Байден, на війні в Україні, тому що тема на цей момент тема дійсно вичерпана. І от що, власне, зазначає науковий співробітник Атлантичної ради Рейчел Рідсо. Для адміністрації Байдена важливо не піддавати публічні меседжі щодо України людям, які скептично ставляться до підтримки Сполучених Штатів. Не говорячи про це, він ризикує, особливо враховуючи, що це вже є передвиборчою тезою для тих, хто виступає проти допомоги Україні. Тобто бачимо, що якщо раніше Дональд Трамп дійсно мав підтримку ось цього електорату, який виступав проти допомоги Україні, то зараз Джо Байден, намагаючись зменшити риторику про війну в Україні, таким чином ось дійсно перебирає на себе ось цю частину електорату. Ну, це насправді дійсно справи Сполучених Штатів і їхня особиста внутрішня політика. При цьому Дмитро Кулеба закликає Сполучені Штати визначитися із чіткою позицією щодо Росії і розумінням того, що Путін є ворогом для цивілізованого світу. Давайте послухаємо, що сказав міністр закордонних справ України. Перестаньте дивитися на Україну через призму відносин із Росією. Я знаю, що досі побутує думка, що за будь-якого результату цієї війни США будуть змушені підтримувати відносини з Росією, а отже, не повинні палити мости. Але ви не зможете дозволити собі жодних нормальних стосунків із Росією за президента Путіна, тому що він зробив свій вибір, і цей вибір – війна. Ну, дійсно, бачимо зараз, що західні війська, вони можуть з'явитися на території України. Про це, зокрема, повідомив і президент Франції Еммануель Макрон. Він відзначив, що в разі, якщо Росія прорве український фронт, від нашої країни буде відповідний запит, то Франція дійсно надала би свою безумовну підтримку Україні. І в іншому разі Макрон додав, що це б показало противнику, що останні 2 роки повномасштабної війни – це ті уроки, які Європа і досі не засвоїла. Як я і сказав, я нічого не виключаю, тому що ми маємо справу з тим, хто нічого не виключає. Ми, безсумнівно, проявили надмірну нерішучість, окреслюючи межі нашої реакції тому, у кого вже немає червоних ліній,
і хто є агресором. В іншому разі ми послаблюємо самі себе, а це і є рамка, у якій ми діяли до цього часу. І насправді багато країн у наступні тижні сказали, що зрозуміли наш підхід, погодилися з нашою позицією і що вона правильна. Ну, і дійсно, бачимо зараз, що Еммануель Макрон займає таку досить чітку проукраїнську позицію. Вона в нього завжди була така, проте зараз вона досить рішуча. І зазначається також, що от президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрінуться із Сі Цзіньпінем. Ця зустріч відбудеться в четвер увечері, тобто за неформальною вечерею, власне, вони обговорюватимуть політику саме Європейського Союзу та Китаю. На цьому наголошує, от, власне, видання «Політіко». Ну і дійсно на цю зустріч дуже багато покладає сам Макрон. Ми результати дізнаємося вже зовсім скоро, тому що Макрон сподівається все ж таки на фоні заяв Блінкена, на фоні досить різких заяв Держдепартаменту Сполучених Штатів, що дійсно Китай має визначитися із своєю позицією, перестати підтримувати Росію, зокрема і зброєю та боєприпасами. На фоні цих заяв Макрон сподівається домовитися із Китаєм дипломатичним шляхом і дійсно зайняти все ж таки таку проєвропейську позицію, прозахідну. Макрон довгий час вів перемовини із Путіним. Навіть були, знаєте, такі жарти в сторону французького президента, що він там має якісь свої справи із Путіним. Проте дійсно Макрон намагався все ж таки домовитися дипломатичним шляхом. І зараз ось він покладає такі надії на Китай.